вдягнене взуття, такі без рукавки. Першу партію ми передавали два тижні тому, її отримали родини, в яких є дітки, тому що це ж все-таки дитячий фонд. Але прийнято було рішення продовжити і забезпечувати далі людей. Тому сьогодні ми привезли ще партію одягу. Тут в основному люди, які потерпіли від обстрілів та від затоплення, які живуть у родичів, живуть у когось в будинках. В такому районі. В цьому районі це такий один з найнебезпечніших районів Херсона. І тому ми першочергово забезпечуємо допомогою саме пані Ірину з її підопічним. Той захворів, тому візочок треба, тому те. Тому ліки, тому треба машина кудись відвезти. І це так потихеньку, і ми зробили таку родину. Ми так її назвали. Іринина родина. Тиньки, да? Да, все. Спасибо. І тапки є, і обогріватися є чим. Дуже класно. О, це хороше. Дуже хороше. Тепло, да. В хаті 15 градусів, а тут хорошо. Дуже дякуємо нашим благодійникам, спонсорам, нашому благодійнику, голові адміністрації. Ну і сама велика вдячність нашій Ірочці, яка нам це все дає, організовує, шукає, допомагає, бо без неї цього всього не було.